Привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні 29 вересня 2023 року. І вже вечір я готую одну з своїх самих улюблених буденних страв. Тушу смачнющий чугунець картоплі. Дуже смачний рецепт, уже мій традиційний. Сьогодні, правда, я додав перчика, переважно я перчика не додаю, тут і грибочки, ну, так, зараз вже вона майже готова, все по рецепту, як я готую, класично зроблено, кажу, тільки ще перчик додавлений сьогодні. Гаряча, але смачнюща. Гарна насіль. Приправи смачні. Там ще окремо чорний перчик мною додавлений. Друзі, умага у чаклуна чоловічої статі, який глибинно займається магією, є одна особливість, буденна особливість у цьому бутті. Дуже сильний чаклун, дуже сильний потужний маг, чоловік, дуже смачно готує. Мій вчитель та наставник чаклун Сергій Валерійович Небога дуже круто і смачно готує. Чаклун Ігор Степанович Бомбушкар смачно, класно готує. Ну, я не буду собі робити компліменти. Я ваш скромний слуга, маг Любомир Богоявленський, готую їсти. Правда, Мурзілка? Так? Кажи. Ти тільки що мене поїла? Мурзо, ти поїла, Мурзілка? Так. З'їла дві шийки курячі, які вона дуже любить. А я буду їсти свою зараз картоплю, маму пригощу, свою родину, дядю Мішу завтра. Маминого бойфренду передам, щоб він теж з цієї картошки посмакував. Така маленька хвилиночка мого інтернет-щоденнику, але думаю, що цей інтернет-щоденник може бути цікавий, тому що от я помічаю, екстрасенси, от суто, хто екстрасенсорикою займається, чоловіки, я маю на увазі, у більшості випадків, ну, я не бачу, щоб вони готували смачно їсти. А от саме чаклуни та маги, чоловіки, які реально дуже сильні у магії, вони дуже смачно готують їсти. Отаке цікаве спостереження. З повагою ваш, маг, таролог та екстрасенс, майстер Любомир Богоявленський. Хвилинка буденності мага. Адже ми всі маги, теж люди з крові та плоті. Ми готуємо їсти, ми живемо також і буденною реальністю.